І ще раз хочу звернутися до всіх матерів, до всіх батьків. Призивників на фронт, в зону АТО відправляти не будуть. Крапка. На фронт будуть відправляти тільки людей з бойовим досвідом, які пройшли бойове злагодження і які на переважній більшості будуть своїми контрактниками. Все інше – це піар і демагогія. Не дивлячись на Мінські угоди, не дивлячись на політичну волю нашого керівництва мирно врегульовувати ситуацію, тільки за останній тиждень було більше 500 обстрілів. Ми не можемо розпустити і не будемо розпускати армію. Ми будемо створювати потужну українську армію. І сьогоднішня мобілізація – це один із кроків по цьому. Додатково будуть ще прийняті закони, які регламентують умови, принципи, терміни та інші деталі мобілізації. Додатково будуть прийняті закони про дисциплінарну відповідальність. Захищати свою батьківщину – це не право, це наш обов'язок. А народні депутати забули про свій обов'язок перед державою. Ми внесли законопроект зміни до закону України, яким дозволяється мобілізувати народних депутатів.